Ну, помінялося. Тільки за 13 років мене не було, все помінялося в гіршу сторону, чим було. Що я буду розказувати? Я не слідчий, не суддя, не прокурор, не член тимчасової слідчої комісії, навіть не її голова. Запросіть, хай вони розказують. Мене більше сьогодні цікавить не події 11-го, їх вже немає, немає цього правого сектора. От сидять там в Покровці на базі правого сектора в Дніпропетровській області. І щось так дивним чином хтось розбився, хтось помер, хтось пропав. Із тих, які були учасниками тими подій. Ну, вони дають різні заяви. Я абсолютно ні на кого... Многих з цих людей вже нету? Немає. І вони там все кажуть, що я там все брешу, що я негідник і такий-сякий. Любий громадянин має право на відповідь. Якщо я сказав А, хтось має сказати мені відповідь Б. Тому я абсолютно рахую, що кожен захищає свою структуру. Значить, я говорю так, як воно є. Геннадій Геннадійович, ну, Закарпаття – это вот одна из тех областей, еще там у нас есть ряд областей таких, которые просто цитадель контрабанды, контрабандной деятельности. Что, с вашей точки зрения, нужно сделать для того, чтобы это прекращать все? Ну, щоб прекращати? Ну, перше, подивіться, наш уряд все время каже, у нас є проблеми з бюджетом. От. Немає грошей, на то немає грошей, на сьо немає. Скільки ми не звертаємося, немає грошей. З чого складається державний бюджет? В основному з ПДВ і акциз. А там все йде інші, будемо казати, невеличкі податки і збори. ПДВ від одного прийшло, другому віддали. Акциз стабільно йде в доход державного бюджету України. Всі країни захищають себе, значить, свою економічну міць, будемо казати, від контрабанди кримінальної відповідальності. Ми перевели все, будемо казати, в адміністративу. Тобто, ми знайшли одного мешканця, але це вже сміх. За роки переходу в адміністративну відповідальність 170 разів він затримувався на державному кордоні, що тащив ящик. Да, ящик. Який роботящий? Так, це не він роботящий, це держава дурна. Розумієте, яка абсолютно, це сміх визиває, яка не може це все прекратити. Вже, будемо казати, маючи дуже вже хороші контакти і з митниками, і прикордонниками, і правоохоронною органою, і Румунії, і Словаччини, і Угорщини, вже є такі, які надоїли. І от у них заберуть ці тютюнові вироби, суд конфісковує, значить, і його знову випускають на другий, ще не пройшов, суддя не зачитав, будемо казати, рішення суду, як він вже везе на кордон другу партію. Знаєте, я дуже придумав нормальну схему. Значить, знайшли нормальних митників, домовилися з словацькими, угорськими, бачать, що є сигарети. Робіть вигляд, що він нічого не побачив. А тим каже, от там в нього, там сканер, знаєте, як ви проходите в аеропорту чи на митниці, машину через сканер, там навіть читається Marlboro сигарети чи що. 5-7 років ми вже ту людину в Закарпатті не побачимо, тому що там кримінальна відповідальність. Зразу затримують. Слідчий ізолятор, машину конфісковують, цигарки конфісковують. Да, крім кримінальної відповідальності, ще дають такий штраф, що там треба буде ще років 10 сидіти в Угорщині, в Словаччині, заробляти гроші, щоб ці штрафи заплатити. Бо другого виходу сьогодні нема. Ну, є такі люди, які не розуміють, що не можна, все, точка, на цьому поставили точку. Ні, от вони лізуть другими, значить,
нема, кажуть, що проти лома нема прийома. Я завжди кажу, неправда, є. Просто длинніший роз лом. Так і тут. Так, От ви говорите, водка, сигарети. Но... Ой, горілка в нас не йде. Говорять же, що горілка – це напой. Є проблема наркотрафіка. Вона є? Є, звісно, є. Але там же несколько було розрушено лабораторію. Ні. Це пой. У нас політики не говорять, знаєте, особливо зараз перед виборами ви почуєте. Розкажіть, як да. Є. У нас там висять від одної євроцентристської політичної партії, що вимагаємо прекратити контрабанду наркотиків. Від кого ви вимагаєте, я не можу розуміти. Від мене, я не правоохоронець і сам наркотики не вживаю. І завжди боровся, тому що я знаю, що це таке. Ви знаєте, якщо людина не має вади спадковості алкоголізму, ну, вона може випивати, може не випивати, можуть її вилікувати, можуть підшити, можуть залякати, що будеш пити, помреш. Ну, да, з наркотиками друга історія. Від наркотиків лікування, на жаль, сьогодні в Україні немає. Геннадій Геннадійович, ну, от ви самі сказали про правоохоронців. Смотрите, а понятно же, що, да, даже дітям понятно, що кришують такі вещи, як контрабанду, як, там, не знаю, наркотрафік, цигарки ваші і все остальное. Звісно, представителі всі кришували. МВД, СБУ і так далі. Думаєте? Да. Як це могло так? Правильно ли это, что, допустим, прокурор Закарпатской области, который там был прокурором к моменту, когда весь этот скандал произошел, например, что он сейчас отправлен на повышение? Может, надо было закончить дело? Я не чув. Надо было понять, какого коли его места? Куда его направили? Ну вот говорят, что он сейчас где-то в Генпрокуратуре рекомендуется. Я уезжал вчера, он был на месте, значит, абсолютно... Такую інформацію чую від вас перший раз. Мені сьогодні один з депутатів просто об этом сказав. Хорошо. Я думаю, що рано... То, що говорять депутати, воно як направлено 99% на 9% не знаходить свого підтвердження. Хорошо. У вас огромний опыт роботи в госадміністрації. Скажіть мені, будь ласка, що нужно сьогодні главам госадміністрації для того, щоб вони могли змінити в корні ситуацію на містах? Гроші. Только. Ну, а що? Ну, я гроші? Не знаю, може, нужно змінити законодательство, може, нужно змінити взаємоотношення з центром, може, ще щось нужно. Ну, ви знаєте, якщо розказувати, я не перший раз в державному управлінні території, я управляв територією Луганської області при знаменитому Тихонові і Єфремові. Значить, і не зламався. І... Не скучаєте за ними? Вони десь там з браслетами на ногах ходять. Да, я не знаю, чи вони за мною, я за ними, це 100%. І коли Тихонов був голова обласної ради, я ні разу не попав і не старався попасти навіть в його кабінет. Це єдиний. Це... Ну, а... шановного Олександра Сергійовича, він завжди на всіх передачах старався чим-то мене докоряти, я сказав, кажу, Олександр Сергійович, да я розумію в апріорі, ні до вас, ні після вас більш розумного губернатора, чим ви, не було і бути в природі не може. Тому давайте закінчуємо ці теми, значить, прийде час, люди самі розберуться, розсудять. Ну, от ви говорите, тільки деньги. Ви говорите, тільки деньги нужно. Ну, смотрите, ну, все потрібно. У нас сьогодні вот феодальний капіталізм. В кожній області є люди з определеними фамиліями, які там кришують і держать все, які являються фактично там тими людьми, які розказують там спецслужбам, міліції і всім остальним, як жити. А зараз такого нет, ви вважаєте? При мені такого ніколи ні в якій області не було і сьогодні немає. Значить, ми встановили вертикаль. Так, да, це була вина держави, адміністрації президента, яка не бачила, що область просто здали в оренду. Область не контролюється центром, не контролюється Києвом, не контролюється
президентом, що і привело до трагічних подій, які мали місце 11 липня. На сьогоднішній день область повністю контрольована, замінені всі голови районних державних адміністрацій, нове керівництво всіх правоохоронних систем, прикордонники, митники, міліція, служба безпеки і тому подібне. Керівництво обласної державної адміністрації. Ну, от мені говорили, що ви там шашкою машете. Вот даже этот закон по вывозу леса, который он там вот говорят, что он до определенного числа, он был не, он только с определенного числа начнет действовать. И что все кинулись сразу вывозить в больших количествах, а ну, вы вообще зараз, это знаете, прекратили. Вот, ну, ви знаєте, мене саме більше будемо казати за діло, коли прийшло військове лісництво. Угу. Ну, це взагалі ще Совдепія, ну яке військове треба сьогодні мати лісництво? Військовим потрібно воювати на сході, в Луганській. Для зрителей скажемо, що це закон по запрещенню вивозу лісу-кругляка із Закарпатської області. Так. І прийшли, от ви заборонили, значить, а ми маємо контракти військове лісництво з Великобританії, з Іспанії, ще зими. Що буде на вивоз кругляка. Я їм сказав, слухайте, ми що, там будуємо теж фортифікаційні споруди в Англії, в Іспанії. Іспанії, в других країнах? Чи ми ведемо там якісь військові дії? Чому військове лісництво має туди вести ліс? Чому, коли будували фортифікаційні споруди, всі купляли ліс? В тому числі я підняв договір, де будувала Закарпатська обласна адміністрація. Купляли в держлісгоспах, там, в інших. А чому ви не поставили ліс на передову, а ви поставляєте, я кажу, поки я буду... Ну ви ж знаєте, чому. І вони знають. Значить, ви знаєте, це схема абсолютно офшор один в один. От я попросив митниці, вже маючи великий досвід правоохоронній роботі, кому поставлявся цей ліс? Якби це поставлялося якимось фірмам великим, я б їх знайшов в сіті інтернету, подивився. Значить, да, є там ці фірми, але всі поставлялися приватним особам, приватним підприємцям, які купляли їх дуже по депінговим цінам. От так же, як купляє Кіпр. Значить, там продається все по $100. Вони тут же, в той же день, продають по 400-500. Так же і так. Ті приватні підприємці продавали великим компаніям, ну, вже по ціні 300-400 за кругляк. Значить, питання в одному. А де ті гроші йшли? Різниця. Значить, частина йшла тому приватному підприємцю, який в тій країні, а частина верталася сюди. Тому Україна просто стала сировинним... Сюди – це куди? В Україну. Сировинним придатком для Європи. Скажіть мені, Румунія, що не має Карпат? Має. Словакія має Татри. Польща має Карпати, такі самі, як і в нас, Подкарпатське воєводство, з яким ми маємо кордони. Австрія має Альпи, Швейцарія – Альпи і так далі. А чому вони свій сирйоні? Чому вони не рубають свій ліс? Да. Значить, хай беруть ті станки, привозять сюди і починають тут. У нас нема катастрофічно. Знаєте, в чому сьогодні проблема? Падає база оподаткування, тобто дуже закриваються фізичні особи підприємці, тому що в основному падає роздрібний товарооборот. Якщо брати статистику в Україні, це мінус 25% до аналогічного періоду минулого року. По Закарпаттю це біля 20%. Тобто база оподаткування зменшується, кількість робочих місць в області не збільшується, а зменшується. Це дійсно трагедія. Дороги, значить, от сьогодні люди приходять, от ми перекриваємо дороги. А скільки років не ремонтували ту дорогу? Ну, років 10. То що, ви чекали мене?
Чи я за два місяці роботи розрушив всі дороги в Закарпатті? Чи до мене не було урядників і тому подібне? Ну, ви знаєте, сьогодні політичні опоненти, які, я б назвав це на Закарпатті абсолютно псевдоеліта. Яка просто... А кого ви відносите к этим псевдоелітам? Та я не хочу переходити. Ви знаєте, я ніколи не перехожу на особисті і лічностні якісь персоналі. Ну, я розумію. Ну, якщо хто такий, де у нас і вони починають то через різні такі свої кишенькові. Ви знаєте, в журналістиці теж, вибачте, проституція буває дуже велика. Проституція везде буває. Хто заплатить? От є там у них карманні сайти, значить, бо газети зараз невигідно тримати. От пишуть всяку дурню, не розуміючи, що я давно привитий від цього. У мене вже прививка, я не знаю. Ну так, ви були героєм стольких публікацій. Я кажу, господи, що вас напугати вже. Мене ще не писало, що я просто не їв, канібалізмом не займався. Значить, всім остальним, я кажу, якби все зібрати, що в мене написано в інтернеті, ну це би... повне, будемо казати, збірка творів Леніна оказалась би дуже маленьким, значить, однотомником до всього того. Ні, ну про вас ще багато не писали, про вас ще є «Непахане поле», що писати. Та немає питань. Абсолютно ми відкриті. От ви не хочете говорити о личностях, а я спрошу. Я не хочу абсолютно. Я рахую, що чому я комусь на ваші рейтингові передачі маю робити славу. Абсолютно, я не хочу цього робити. Но вопрос я все-таки задам. Балогу называли очень долгое время хозяином Закарпатской области. Я ему это говорила в глаза, когда он был у меня на программе. Как вы считаете, возможно ли ваше сотрудничество с ним? Потому что... Сфере? Смотрите, вот есть одни люди говорят, олигархам нужно отодвинуть. Другие эксперты говорят, и политики, с олигархами нужно сотрудничать, потому что иначе... Про что? У нас немає... У них есть деньги, они влиятельны, у них есть ресурс в области. Без них обойдетесь. Ми не користуємося приватним ресурсом, ми користуємося ресурсом, який є в державному бюджеті і в місцевих бюджетах. Значить, ніяких подачок нам ні від яких місцевих доморощених олігархів абсолютно не потрібно. Очень много пишут о новом этом вашем проекте, новая полиция в Закарпатье и так далее. Це не мій проект, Господи. Нет, я не говорю не вас как главы, я говорю проект вашей области. Вы знаете, коли прийдут до розборок, но вы же профессиональный милиционер. Вы не впутайте меня. Вы же профессиональный милиционер, вы в этом разбираетесь, вы там фотографировались в такой красивой форме, вы туда приходите, вы смотрите. Ну я просто хотів, щоб чим побільше людей прийшли в цю нову поліцію. Значить, будемо казати, як виступив як рекламою, ага. І не більше. Я то нікого то не підбирав. Тобто ви популярний чоловік в Закарпатті? Ну, я два рази там працював, тому і мене там знають. А вас там люблять? Як ви це самі чувствуєте? Ну, псевдоеліта не то, що не любить, просто ненавидить. І не дождеться, поки я все хочу, то мене кудись то на пенсію відправити, то в Київ, то ще. Ну, тобто я не входив в їхні плани появитися, особливо в канун виборів. Обращаются ли к вам за помощью теперешние главы администрации на Востоке? Господин Тука и господин Джибривский. Консультируются ли они с вами? Не звонят вам, не спрашивают, что... То есть, а как вы считаете, вы могли бы им какой-то опыт передать? Вы же там все-таки были достаточно долгое время и многое сделали. Я... Знаете, мне звонят простые люди, мэры мест, головы сельских рад, селищних рад. От, в принципі, я ситуацією володію, Ну, ви ж знаєте об цій історії, об цій розстріляній групі, яку недавно розстріляли налоговики, атошники і так далі. От ви точно знаєте, яка ситуація з контрабандою, що там відбувається? При мені кордон був закритий повністю. Значить, чому, хто його відкрив, це вже не моє питання. Коли призначали, будемо казати, главу
адміністрації, мене ніхто не питав. Значить, це було прийнято рішення вищим політичним керівництвом нашої. А ви вважаєте, що назначення неудачне, як я розумію? Я нічого, я вам таке сказав. Ні, ну ви я нікому не даю оцінку. Прийде час, оцінку дадуть люди, дадуть історія України, дадуть події, які відбулися після мене, чи відбуваються, і тому подібне. От ми з вами говорили до... Я знаю, до того там вже було, значить, золоті ворота аналогічно попали в засаду. І в засаду при мені попала розвідувальна група, яка не підкорялася сектору. У нас сектор А і половину сектора С був. Значить, вона десь підкорялася Генштабу чи кому, я не знаю. Вони теж попали в таку ж засаду і на ті ж дорозі. Я туди їхав, значить, ми, щоб сказати, велика радість у військових була, що ми туди приїхали, не було. Великої радості не було, бо то там паромна переправа на тій стороні видно, нас завжди там лякали, що от вони вже вас ідентифікували, вони вже тут готуються вогонь відкривати. Ми їхали, ми брали там Стрюхізбинки, там знаходився підрозділ Айдара батальйона, і брали бійців, які туди постійно їхали, значить, бо там є нижня дорога, і ми завжди їхали по нижній дорогі, бо всі ці випадки, вони були по верхній дорогі. Нижня дорога, вона йде прямо по Сіверському Донцу, значить, з тої сторони вже бойовики, значить, то просматрюється, ну, то на, можна автоматною чергою. Але абсолютно... Ми туди доїжджали, ми доходили до паромної переправи. Мій ще керівник прес-центру, там голова сільради, каже, а можна з ними взяти? І я десь з воєнними заговорився, дивлюся, вони вже в лодку сідають. Їхати на ту сторону бойовиків, брати інтерв'ю, значить, з оператором. Ну, я підняв крик, кажу, диви, що вже з розуму зійшли, ще цього не вистачало. А голова, це як, там два села, будемо казати, Лобачово-Лопаскіно, вони не мали своєї сільської ради. Сільська рада знаходилася в село Жовте, воно на окупованій території. Я думаю, що неадекватних людей не потрібно абсолютно. Выбирать. Дебил он, так и напишите, и пусть подаст еще второй диск. Какой дурак его выбрал? Вы вчера пришли у прямые эфир ТРК Чернівці и единственное сказали, что вас назвали поцом. Так это дуже сказано мягко, по-буковински, это называется фулей, самый настоящий, або шлепер. Михайлішин. У здорової людини логіки в цьому немає. Якщо у них хвора голова, ну тільки у хворій голові могло родитись така уява, як ЛНР, ДНР і інша гедота. Ти від кого? Від СБУ чи від МВС? А ну кажи чесно, з сьомої служби. Звідки? З якої? Ну з якої? Ну то що дивишся на мене, як баран на нові ворота? Скажи, пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом. Ти поняв мене чи ні? Іди к йобаної матері. Бабахашки! Он должен сидеть. Геннадий Геннадьевич. Кто? Сашко Билый, вам пенсионный простыл. Ой. Да насрал я на вашего Сашка Билы. Какая мобилизация? Кого мобилизировать? Ну о чем вы говорите? Ну за 22 года мы не создали украинской армии. Я, может, открою вам государственную тайну. У нас ничего не взлетает, у нас ничего не заводится. У нас... Ну что ты еще хочешь почути від мене? Ничего, я уже все... Пішов к ебаной матери, я тебе сказал. И уже провокатор хуев.
Я тебе прошу, йди додому, дай йому дому, знайди йому роботу. Ти що регулювальник дорожнього руху? Тобі що нема що робити? Ваша задача була... Ну ти можеш забрати людей, йобаний ти в рот, або я з тобою по якому говорю? От Кравчук дуже добре сказав, що плили-плили і на березі втопилися. Вибачте, я би сказав, плили-плили, а вони на березі всралися. Не сотворі собі куміра, написано в Біблії. Не сотворі собі куміра, сотворили? От, от полюбуйтесь на послідстві. Партія регіону підійшла Донбас, і от ці ваші підери, извините, удрали першими з районного совєта. Де вони є? Ти що, долбойоб? Голова ради, який лишився на тій території Перевальського, це єдиний населений пункт, пише, щоб я йому виплатив зарплату за ці всі місяці. Ну я йому резолюцію написав, що хуй йому в рота не... Ми всі українці, на кого кричать? Слушай, перестань. Мені тут істерику устраивает. Так, мені вже таке состояние, взяти у тебе і левих, і правих, і всіх. Значить, смотри, щоб ми тебе зараз не взяли. Да, та не сокирячись. Не надо мене кончайте пугать. Тут хуйньою мені займатися. Іди, якщо к врачу, іди обрачись. Если у тебя с головой не в порядке, хорошо, разбирайся. Иди к врачу. Ты понял меня? Я понял. Ты меня на горло не бери. Сначала. Ты, блядь, меня на горло не бери. Да я не, блядь, Александр Анатольевич. А ну иди нахрен отсюда. Хрен моржовый. Будешь мне рассказывать тут. Ну, дивися на мене. Я, в принципе, не до вас підійшов. Так яку ти хуя до мене приїбався, якщо ти до мене не підійшов? Геннадій Геннадійович! Значить, хлопці, сідайте на тих, блядь, працюйте тут! Ви мене вже зранку достали! Ми всіх достаємо, а народ не досталися! Значить, сідайте, заходьте тут і працюйте! Геннадій Геннадійович! Сідайте на тих! Геннадій Геннадійович, ми вже скільки це питання вирішуємо, а ви не вирішуєте! Що, не вирішуєте! А чого? Що це за... Пенсіонери, що мають ходити? Шановні, привчайтесь! Скажіть, будь ласка, нова мітла буде місти серйозно? Тобто ті чиновники, які сидять тут на місцях, вони мають боятися, чи це їх не стосуватиметься? Чи певної частини стосуватиметься, якого саме? Ну тут взагалі якийсь кадровий кавардак був в адміністрації. Ну перше, в нас не було ні одного глави адміністрації призначеного в законний спосіб. Всі тимчасово виконуючи обов'язки. Тобто 10 місяців по них не давали заключення, Кабінет міністрів і тому подібне. Тут один зам і то ТВО. Значить, відсутність, куча керівників департаментів, управлінні служб. Коли почав розбиратися, чому не пройшли співбесіду в певного клану. Розумієте, ну, я рахую, що со вчорашнього дня указом президента тут відновлено державне управління територією, а не територією якимись кланами, де потрібно кадрові призначення узагальнювати. Тому всі 14, які були, вони, матеріали готуються на їхнє звільнення глави, 13, вибачаюсь, адміністрації. Ті, які погоджувалися кланами, теж будуть звільнені, значить, звідси, значить. Тому в цьому питанні я, ну, будемо казати, налаштований дуже рішуче. Скажіть, першочергові кроки, які мають бути зроблені вами? Напевно, що президент поставив якісь завдання? Ну, перше, ми сьогодні з 20 перекриваємо повністю область. Будуть стояти митники, прикордонники, міліція. Перше, не допустити фури сюди з сигаретами афроукраїнців. Значить, це раз. Друге, оці всі машини, які мають по митному законодавству 5 днів тільки возитися, а потім покидати територію, назад вивозитися, вони тут вже роками шляються. Значить, і ціла куча цілих проблем. Значить,
Це чотири перевали, багато на горбу, через ліс не перетащиш. Всі, хто тащив сигарети, всі, хто був задіяний в всяких хуліганських діях. Я сьогодні мав дуже серйозну розмову з воєнкомом. Ми виконали, от зараз виконуємо майже на 10% план мобілізації. Значить, всі контрабандисти, хто управляв літаками Ан-2, хто управляв різними дирижаблями, різними другими засобами авіації, мобілізувати повітряно війська. Значить, а хто носив горами сигарети в 128-му горно-піхотну дивізію? Значить, кричати «Україна понад усе і смерть ворогам» – тут ворогів немає. Вороги там, по лінії фронту. Показувати своє геройство і воювати з мирним населенням, і безнаказано півроку ходити тут з зброєю, лякати людей. Значить, я категорично сказав, кого побачити в балаклаві, зразу тащить воєнкомат. Кого побачити в військовій формі, а він не є військовий зробних збройних формувань і не учасник АТО, значить, цим він показує, що він хоче йти на фронт, тащить його воєнкомат. Значить, всі справи, була розмова з усіма правоохоронними органами, справ скопилася ціла куча. Все підняти, все задокументувати. Значить, особи відомі, ті, хто кричить, що це в нас легально зареєстрована охотнича зброя, перевірити, де приймали участь в всіх хуліганських діях, у кого є кримінальні справи, у кого є протоколи, всі дозволи анулювати на ношення зброї нарізної в виді автоматів Калашникова для полювання. Значить, це не для полювання для людей, на людей, це полювання на звірів. По інструкції вони мають знаходитись в сейфі, сейф прикручений до підлоги, до стіни. Значить, а якщо ти йдеш на полювання, то це має бути сезон полювання, має бути зачехльоне, все має бути згідно закону. Ходити по вулиці, тепер вони кричать. Щоб не кричали, що це зброя мисливська, я сказав, не нравиться, оскаржуйте рішення в суді. Судитися сьогодні в нас в Україні, це собі дороже. Поки пройде загальний суд, поки апеляція, поки касація. Якщо виграють, віддати через 10 днів знову, анулювати. І так це буде до того, поки люди не зрозуміють, що в країні є Конституція, що в країні є закон. Багато прав у нас в Конституції України, дуже багато. Ну, обов'язків, то основний один – служити у Збройних силах України. Це є обов'язок і захищати свою батьківщину. Там, в АТО, а не на Мукачевській трасі. Такий імідж, який вони зробили. Скільки людей знято? Значить, я прийшов з зони АТО із-за них. Тепер вони, хай на моє місце, йдуть туди. Я маю досвід боротьби з Айдаром, з Торнадо, з другими формуваннями. Значить, я в стані і розібратися і тут. Сьогодні люди не звикли губернаторів своїх бачити в магазинах. Сьогодні вас бачили. Кажуть, що напевно, що ви були. Я ото йду пройтись, тому що я з 7 ранку, навіть раніше прийшов, то в мене трошки вже, як кажуть, я рано пішов в магазин кави випити, не бачив щось тут такого. Я ходив, якщо я по Сєвєродонецьку ходив без охорони, і адміністрація наша не охоронялася, то тут в мирному Ужгороді я не бачу необхідності. Кого мені боятися? Я вже цей Рубікон страха
там ним давно перейшов. Я, ви бачили, мене ніхто не міг ні на одному телешоу, як я говорю, в собачі бої перебороти, так мене не можна перебороти. Я не маю великих фізичних, я не маю тих сил, які має пан Кличко. Но, як казав один гуцул, подивіться на мене, я на морду дурний, а зображаю дуже добре. Я на морду дурний, а зображаю дуже добре. Я на морду дурний, а зображаю дуже добре. Ну то що дивишся на мене, як баран на нові ворота? Скажи, пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом. Ти поняв мене чи ні? Я на морду дурний, а зображаю дуже добре. Іди к йобаної матір. Я на морду дурний, а зображаю дуже добре. Та насрав я на вашого Сашка Білого. Я на морду дурний, а зображаю дуже добре. Ну що ти ще хочеш почути від мене? Вас нічого, я вже все почув. Пішов к йобаної матірі, я тобі сказав. Я на морду дурний, а зображаю дуже добре. Я би сказав, плили, плили, а вони на березі всралися. Я на морду дурний, а зображаю дуже добре. І от ці ваші підери, ізвиніть, удрали першими. Я на морду дурний, а зображаю дуже добре. Ти що, долбойоб? Я на морду дурний, а зображаю дуже добре. Му в рота не, аж му в рота не. Я на морду дурний, а зображаю дуже добре. Ти, блядь, мене на горло не бери. Я на морду дурний, а зображаю дуже добре. А зайди нахрен отсюда. Хрен моржовий. Я на морду дурний, а зображаю дуже добре. Так яку ти хуй до мене? Я думаю, що неадекватних людей не нужно абсолютно вибирати. Дебіл он так і наслідить, і пусть подати, що второй із. Какой дурак його вибрав? Я думаю, що неадекватних людей не нужно абсолютно вибирати. Дебіл он так і напишіть, і пусть подати, що второй із. Какой дурак його вибрав? Я думаю, що неадекватних людей не нужно абсолютно вибирати. Дебіл он так і напишіть, і пусть подати, що второй із. Какой дурак його вибрав? Я думаю, що неадекватних людей не нужно абсолютно вибирати. Дебіл он так і напишіть, і пусть подати, що второй із. Какой дурак його вибрав? Я думаю, що неадекватних людей не нужно абсолютно вибирати. Дебіл он так і напишіть, і пусть подати, що второй із. Какой дурак його вибрав?